Європротокол – це можливість для автовласників уникнути зайвих клопотів, кажуть правоохоронці. Для його оформлення потрібна лише спільна згода власників транспортних засобів щодо винуватця ДТП, і якщо сума заподіяної внаслідок автопригоди шкоди не перевищує 25 тисяч гривень. Не менш на Житомирщині цей спосіб оформлення ДТП, можна сказати, що не пережився, тому що водії і подальшому телефонують на 102, телефонують на чергову частину ДАІ, викликають працівників, щоб оформили ДТП. І я думаю, що треба все одно рухатись на цьому напрямку, щоб вивільняти працівників ДАІ від тої роботи, яку можуть зробити самі водії, якщо вони доходять спільного порозуміння. Я не думаю, що потрібно займати робочий час працівника ДАІ, який міг зробити щось корисне для держави згідно своїх функційних обов'язків в іншому місці. Оформлення Європротоколу підтримують і страховики. До того ж, саме вони можуть надавати інформацію, як правильно оформляти дорожньо-транспортні пригоди. Адже у кожній страховій є цілодобові гарячі лінії з професійними консультантами. У відсотках 50 на місце пригоди виїжджає аварійний комісар, який допомагає складати цей Європротокол. А якщо немає можливості у страховій компанії, то вони самостійно мають все ж таки намалювати цю схему і підписати, щоб підписали обидва учасники. Це саме основне. Особливих складності, в принципі, в складанні даного повідомлення немає. І, як вже засвідчує практика застосування цього повідомлення, скажімо, по нашій страховій компанії, десь 2-3 повідомлення в місяць робиться, ну, по нашій страховій компанії. І проблем з виплатами немає. Тож і страховики, і правоохоронці кажуть, що коли, наприклад, у Житомирі дрібних ДТП з розбитим бампером чи фарою трапляються десятки за добу, для їх оформлення чекати працівників ДАІ іноді доводиться довго, а це втрачений час, гроші за штраф і затори на дорогах. Тож мінімізувати труднощі можна саме завдяки Європротоколу.